Релігійний конфлікт на Буковині. Чому люди організували чергування біля храму і чого вимагають, розкажуть мої колеги. Закутуємося в теплі куртки, закутуємося. На підлозі, на землі. Отако стоїмо собі, сідаємо по 4, по 5. Замість теплого ліжка вже сьомий місяць поспіль парафіяни Української православної церкви ночують під відкритим небом, під стінами храму. Тетяна Білик розповідає, від утоми падає з ніг. Додому приходить лише переодягтися та поїсти і знову до церкви. Від вчора, від ранку ще дома не було. І на службі стараюся бути майже. Ну, тяжко, дуже тяжко. Спали трохи з тої сторони на підлозі, трохи на лавочці. Дуже, дуже важко, коли тебе пригнічують. Справжня битва за Свято-Успенський храм в селі Михальча розпочалася ще на початку лютого. Тоді частина громади вирішила перейти з Української православної церкви в новостворену ПЦУ. За перехід проголосували 243 людини, а 284 виступили проти. А вже через місяць голова Чернівецької ОДА перереєстрував громаду. 10 травня був підписане розпорядження нашим тимчасово виконуючим обов'язком Михайлом Павлюком про те, щоб перевести незаконно з Української православної церкви ПЦУ. Було зміни зроблені в державному реєстрі і було змінено юридичну особу, але в них немає приватизації. В 96-му році, у нас є документи, обласна адміністрація дала нам цю церковну будівлю. З того часу парафіяни Української православної церкви організували біля храму цілодобове чергування. Минулого тижня, кажуть селяни, ситуація загострилася. Представники ПЦУ намагалися силою потрапити у церкву. Розібрали там ці секції забору і там вірвалися, ну, били наших сильно, там і цепочку комусь зламали. Постраждала я, як будучи недалеко біля воріт, побачила, як передають молоток. Почали відбирати. Шевчук наш, теж прихожанин церкви, він зловив того ззаді, і ми почали той молоток віддирати. Він падався, в руки попаде, і тут же відбирали. Ну, оце такий невеликий знак лишився. Після сутички біля храму залишились чергувати вже дві релігійні громади. Парафіяни Української православної церкви і далі під стінами церкви, а представники Православної церкви України поруч, біля паркана на лавочках. Спілкуватися з нашою знімальною групою останні не захотіли. Можете розказати, в чому проблема? Вибачайте, ми вашому каналу коментарів не даємо. Ні, будь ласка. Взагалі ніяк. А чому? Будь ласка. Це наша позиція. Свої богослужіння дві громади нині проводять паралельно. І з самого ранку біля церкви чергують і правоохоронці. Щоб не допустити сутичок між селянами, поліцейські стають між людьми живою стіною. Церковний конфлікт можна вирішити лише в суді, кажуть експерти, куди вже і звернулися представники Української православної церкви. Представникам ПЦУ пропонується неодноразово альтернативні можливості вирішення цього конфлікту на місцях. Їх не цікавить ні духовне зростання місцевої громади, ні релігійне життя їх не цікавить. Вони відкрито дестабілізують соціально-політичну ситуацію в регіоні. І я можу більше сказати, що їхня діяльність більше нагадує диверсійну діяльність. Втім, віряни Української православної церкви запевняють, якщо Феміда все ж визнає право на храм не за ними, готові віддати ключі і покинути церкву. Ірина Розова та Жанна Дучак. Подробиці телеканал «Інтер».